На даний час проводяться роботи по плановому технічному обслуговуванню трансформаторної підстанції 306. Проводяться роботи дільниця ЕД3 під керівництвом керівника робіт Руслана Толдонова. Основним завданням до проходження осінньо-зимового періоду у нас являлося проведення капітальних ремонтів. Було заплановано у нас 8 ліній ПЛ-04 кВт і 36 трансформаторних підстанцій. На даний час капітальний ремонт виконано на 100%. Перевірте рівень масла у бачку, чи немає слідів підтікання ні з бачка розширювального, ні з трансформатора. Рівень масла присутній в бачку. Виконуються роботи, які всі виконуються при ТО, тобто доливка масла, заміна, якщо потрібно, резинових ремкомплектів на трансформаторі, ревізія контактних з'єднань, шовру 0,4, шовру 10 кВт. Ну, тобто всі роботи, які виконуються при технічному обслуговуванні. 56-й Толдонов. По наряду допуску номер 1017 роботи повністю закінчені. 11-25 наряд закритий. Зрозуміло, по перевіреному бланку перемикань 1294, вводьте в роботу ТП-306. Роботу провели успішно, ТП ввели в роботу без зауважень. Дані роботи по технічному обслуговуванню, по капітальному ремонту ліній і трансформаторних підстанцій виконуються для якісного і надійного розподілу електричної енергії нашим споживачам.